Це Тарас Кугутич. У довоєнні часи чоловік був підприємцем. Працював у сфері торгівлі та виховував 4 дітей – 3 доньок та сина. Початком повномасштабного вторгнення не міг залишатися осторонь всього того, що відбувалося у рідній державі. Тому вирішив взяти зброю до рук та вирушив боронити суверенітет України на Схід. Мали жінкою сімейний бізнес, сімейний маленький бізнес. Під час повномасштабного вторгнення, обдумуючи своє життя, не хотілося, щоб просто окупанти зайшли на нашу територію, на Закарпатську область, і треба їх зупиняти на підході, як вони зайшли, і то кожного чоловіка обов'язок. Чоловік поповнив лави Державної прикордонної служби. Туди його розподілили у Центрі комплектування та соціальної підтримки. Після того, як я в 99-му прийняв присягу, служачи в армії, то мій обов'язок, по-перше, по-друге, то кожного чоловіка обов'язок захищати нашу державу. То було 17 травня 2022 року. Я самостійно прийшов в воєнкомат, військомат. Там розробили, хто куди йде. І на другий день буквально я вже потрапив 27-й прикордонний загін. Одягнули, обучили, відправили. Тарас розповідає, що родина не хотіла відпускати тата до війська. Проте каже, що радий, що його сім'я з порозумінням віднеслася до вибору батька. Не успокоїлися, я їм пояснив, що то треба так, то мій обов'язок. Є, звичайно, страх у кожної людини. Хто там не говорить, то треба до психолога звертатися тоді. Страх є, звичайно, є. Він якось так потім уже успокаюється, стає буденним. Не буденним страхом, а буденним то, що там прильоти 24/7, зриви. Треба оберігати, слухати те, що нас навчали, бо дуже багато що інструктора, які що говорили, то дійсно є на передовій. Прикордонник проходив службу біля державного рубежу на Лиманському напрямку. Каже, перше, що вразило його по приїзді – це зруйновані вулиці та спустошені міста. Житомирська область, то було близько до кордону з Білорусі. І після того ми відправилися на схід. Заїжджаючи вже на окуповану територію, так, то вже з Донецької області, так, ми заїжджали, то вже бачиш, що там вже руйнування, максимально руйнування. Нема нічого, не живих будинків. Важко на душі із-за того, що от тих людей, яких дивишся, які плачуть, буквально ридають над своїми будинками. Вони після того, як наші Збройні Сили зайшли на Ліман, люди просто боялися виходити навіть. Вони радувалися нашим приходу, але вони боялися навіть зашугані, так, по-нашому скажемо. Найважче, каже, було привозити до лікувальних закладів військових, що віддали у боротьбі за рідну землю найдорожче – власне життя. Евакуація 200-х. То реально, так. Да. Як це відбувається? Як відбувається? Людина гибне, і ми її транспортуємо, складаємо і відвозимо. То саме таке, емоційно. Перший раз то було дуже емоційно. Зараз Тарас вдома. Проходить службу у мобільному виїзному підрозділі. Про те, що хвилини готовий взяти зброю до рук та боронити Україну, каже, що робитиме все можливе, аби наблизити нашу перемогу.